стовп густого чорного диму та більше 10 тисяч квадратних метрів у вогні. У селі Нерубайській Одеської області горіла триповерхова складська будівля. Про вогонь місцеві повідомили вранці 1 серпня. За деякими даними, займання почалося від зовнішнього блоку системи кондиціонування. Спочатку горіло облицювання, а потім вогонь перейшов на дах будівлі. Відзначу, що загальна площа триповерхових складів становить понад 37 тисяч квадратних метрів. Аби загасити пожежу, знадобилося 22 одиниці спецтехніки та більше 80 рятувальників. Ліквідація вогню ускладнювалася не тільки поривами вітру, а й тим, що він поширювався у середині панелей будівлі. Відомо, що складський комплекс належить компанії ІЛС. Він розташований біля траси Одеса-Київ між селами Холодна та Велика Балка. Внаслідок інциденту жертв та постраждалих немає.